Всеукраїнська економічна платформа «АПМІ» – це нова система взаємодії між державою, підприємцями та суспільством. Її важливість у розвитку так званої цифрової економіки України підтвердили як Вінницька обласна влада, так і представники малого та середнього бізнесу, підписавши меморандум про співпрацю. Сьогоднішня робота – це лише початок, і в подальшому ми зможемо більше отримати інформації про можливості проекту, про ті його параметри, в яких можуть працювати наші підприємці. Головне призначення даної платформи – розвиток малого та середнього бізнесу в Україні. Цей інформаційний ресурс дасть можливість розширити ринки збуту, наростити експортний потенціал країни, залучити додаткові внутрішні та зовнішні інвестиції. На одній платформі будуть задіяні ті, хто виробляє, ті, хто продає, ті, хто хоче купити, ті, хто хоче знайти собі фахівців, робочу силу, тому що до цього проекту будуть залучені і центри зайнятості, і навчальні заклади. Корисним буде цей інформаційний простір і для населення, адже він має кілька важливих фінансових функцій. На електронній платформі можна буде здійснювати миттєві та захищені платіжні операції, оформляти короткострокові споживчі кредити. Ще один плюс – платформа сприятиме створенню робочих місць, професійному навчанню та перекваліфікації працівників. Керівник проекту зауважує, платформа – це айтішний продукт лише на 20%. В основному це майданчик для співпраці фахівців різних галузей. Бізнес-аналітики, вчені вже давно зафіксували, що власне усі сфери життєдіяльності країни, суспільства, вони з часом будуть переходити в такий цифровий формат, в онлайн-формат. І було задекларовано ще багато років назад, що будь-яка послуга чи товар, який може бути відцифрований, він буде відцифрований. Наразі співорганізатори проекту за підтримки Мінекономіки та торгівлі проводять подібні ознайомчі конференції в усіх регіонах та створюють представницькі офіси. Електронна платформа запрацює в українському інфопросторі вже до кінця поточного року. Світлана Арламова-Кирюшина, Олександр Базюк, ТНВ.